СПГ, посилка, ми на них посилки кажемо. Буває, що вони вкручують болванку, перехідник і сюди 82-го міну. Це називається посилка. Ну, там більше розривається, осколки летять. Ось такими саморобними снарядами ворог атакує українських оборонців на Дебальцівському напрямку. В основному вони ночі, вечором шпарат кидають. Тобто для вас це не рідкістю такі посилки? Як добрий день, здрасте. Світлодарська дуга – це лінія оборони, на яку 2015-го українські армійці відійшли з Дебальцевого. Відтоді це одна з найгарячіших ділянок фронту. Цього тижня тут ситуація загострилася. Ворог активно почав застосовувати міномети забороненого калібру. Щоб не вичислити їхні міномети, і вони стріляють по очері. І стараються їх тяжко замітити, ми тільки вичисляємо по цьому. Ну, видно, коли вспішка ночі йде, або дим, якщо в день починається. Армійці розповідають, міномети окупантів можуть бити годинами. Також ворог застосовує і іншу зброю. З утюса впливали РПГ, СПГ. Може час бути, може два, півтора. Коли? У темну пору доби стрілянина з боку чужинців припиняється хіба на хвилини. А через особливості рельєфу, балки та впадини ворог не раз намагався атакувати піхотинців диверсійними групами. Начало 9 було, вечора вже. Стояли на посту хлопці, побачили движення цього тіла, ну, в тепловізор, побачили, що лізуть. Ми всі по тривозі піднялися, побігли туди, відбилися. Ворожі диверсанти почали відступати. Вогонь стих. А за дві години вже новий штурм по позиціях піхотинців. Виходить, що всі скинулися в одну, обратили увагу на все туди і почали віці кидати, віти хлопці кидати, віти ну, відстрілюватися. Вони почали відходити. І їхні почали прикривати загасів. Почали міномети теж. Відбивав ту атаку і Євген. Досвідчений медик стає поруч з іншими і береться за зброю, коли зав'язується бій. Він уже 4 роки на фронті. Безліч разів потрапляв під ворожий вогонь. Безліч разів рятував та евакуйовував побратимів. В основному осколкові поранення. Це самі тяжчі поранення. Куля заходить, може вийти і не так ранить. А осколок, він може закрутитися всередині в тілі і або вирвати, або сильно повредить. Євген каже, завжди поруч із бійцями на позиціях і ходить на бойові чергування. Ті ж завжди поруч із медиком, коли хтось із побратимів поранений і потребує евакуації. То не тільки я це все роблю. Ми все гуртом гуртуємося з хлопцями. Тоді тільки так евакуацію проводимо. Одна людина не в змозі що-то зробити. Армійці переконують, що разу, коли ворог відкриває вогонь, бійці одразу стають до зброї, аби не дати російсько-окупаційним військам ніякого шансу для розгортання атаки. І не припиняють вогонь доти, доки супротивник повністю не стихає. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.